Традиційні змагання з водно-моторного спорту відбулися в Черкасах. Їх проводять щорічно і присвячують пам'яті загиблих в Афганістані. Нагадаю, що в афганській війні загинули 102 уродженці Черкащини. Цього року учасники Кубка пам'яті загиблих в Афганістані визначали найкращих у 4 класах моточовнів та у загальному заліку. Так, у класі човнів з об'ємом двигуна до 250 кубічних сантиметрів переміг Сергій Кулагін. Друге місце посів Максим Коваленко, а третє – Олег Шевченко. У класі до 400 кубічних сантиметрів першість виборов Сергій Балацький. На другій та третій позиціях – Олександр Руденко та Сергій Іщенко. У класі двигунів до 500 кубічних сантиметрів не було рівних Максимові Коваленку. Місця на п'єдесталі пошани також здобули Олександр Царіннік та Микола Шиятий. І нарешті у класі з об'ємом двигунів понад 500 кубічних сантиметрів найкращим став Сергій Коваленко. У призовій трійці також Віктор Роздобудько та Олег Кужелєв. Перемогу у загальному заліку здобула команда причалу номер 5. Другий результат у команди мікрорайону Казбет. Третє місце вибороли представники причалу номер 1. А 3-4 серпня в акваторії Дніпра біля пляжу Живчик відбудеться фінальний етап чемпіонату України з водномоторного спорту. Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віка Новини.